Цей фотограф зможе знайти правильний ракурс, він дивиться на вас і вже знає, як зробити світлину, яка була би для вас кращою. Отож, зустрічайте, в нашій студії вже сидить фотограф, а вірніше фотохудожник Дніпровського будинку мистецтв Дніпровської міської ради. І Віталій Буштрюк сьогодні в нашій студії. Пане Віталію, раді вас бачити. Всім привіт. Ви працюєте фотохудожником і, мабуть, розумієтесь як на фото, так і на художній майстерності. Отож, чого не вистачає фотографам, аби бути художниками, і художникам, аби бути фотографом? Ну, фотограф, він і є художник. Угу. Але він малює світлом. І знаєте, багато художників, фотографів кажуть, що якби я був художником, я би зображував трошки не так. Та ні. Я зараз спілкуюся з художниками, і вони розуміють повністю, що я як ставлю світ на той же, допустим, зарисовці, коли ми робимо меню, ставить світ правильно, контровий світ, заповняючий, тобто якби тут со светом все хорошо. Угу. И я когда смотрю их работы, я тоже кайфую, потому что у них такие светотени интересные. А сколько років у вас вже є досвіду фотохудожником саме працюючи? І от що ви доносите глядачеві? Ну, я вам скажу, что я фотографирую очень давно, относительно. Ну, последнее, что я помню, это мой выпускной в школе, где я купил две пленки, мильничний фотоапарат отцовський, і всього лише був на одному кадрі. Так, то і що тоді? Ну, тобто я знімав своїх однокласників. І ви, ага. Я потім зрозумів, що, блін, це ж круто. Угу. Всі були задоволені? Конечно. А ви ловите? Всі брали пленку, я навіть не знаю, де та пленка, всі ж печатали тоді в лабораторіях. Тобто, ну, да. А ви людину ловите, ну, от шукаєте якийсь потрібний ракурс, чи як ви працюєте взагалі, чи висаджуєте? От треба брати просто телефон або фотоапарат, да, і фотографувати, успівати тільки. Все становиться на свої місця, як, не знаю, як в олів'є. Ну, це для вас? Да. А для людини, яка не знає, як правильно взяти до рук той самий фотоапарат, багато хто не знає, як це робиться. Як взяти фотоапарат? Угу. Ну, руками отак. Желательно завалювати горизонт. Не горизонт знаю, де світло повинно бути. Завалювати горизонт – це модно. Світ, так, треба ізучати. Угу. Ну, тобто, насправді, для того, щоб бути фотографом вперше, так, треба дивитися і шукати, як світло працює спочатку, так? Потім розбиратися з технічними характеристиками вашого апарату і знімати, і не боятись. Так, звісно. І більше знімати. І робити, аналізувати, що відбувалося, що в кадрі, зачем ми це зняли, як тут світ ложиться. Тобто, ну... Які вам більше до вподоби? Тематичні роботи чи, можливо, спеціально поставлені? Що ви любите знімати? Дітей. Угу. Ну, діти справді, вони завжди вийдуть класно. Це безпрограшний варіант. Да. Главное настроїти контакт з дитином. Якщо він йде на контакт, все, це супер. Угу. А все одно діти можуть не хотіти закапризувати, сказати ні, я з таким дядьком не хочу підходити до нього. Не подобається. Беру фотоапарат, фотографую, потім показую. Ще ж цифрові фотоапарати, показую, смотри, як ти получаєшся. Ага. А дівчатка хочуть, мабуть, бути ще кращими, так? Хлопцям однаково. Вони так красиві. Тут не спортить. Так. У вас є роботи, насправді багато ви вже тематичних зробили. І от останні можна буде зараз побачити, тому що є вони у нашій студії. Трохи такі, знаєте, зроблені з живописним таким акцентом. А от я хотіла запитати, чому саме таку тематику ви для себе обрали? Чому вони у вас такі яскраві? Чому ви любите так працювати в кольорі якомусь. Ось такий технічний момент. Ну, ця робота була зроблена... Ось, будь ласка, ми зараз дивимося так. Да, з допомогою хорошої моделі Іри. Я хочу передати їй привіт. Спасибо тебе большое. Це була робота зроблена в Грузію на конкурс. Ми робили від будинку мистецтв. Должны були відправити три роботи. Я придумав тему, так як в будинку мистецтв багато холстів. Много мольбертов. То есть мы сделали с ней художницу. Мне художники помогли в организации нарядов. Там фартух передала
Аліна Шевцова, теж їй большой привіт передаю. Знаєте, так, коли загалом і всі разом, то виходять непогані роботи, так? Да, так, і Тетяна Шипова, мені кісточки, там тюбики, ну, тобто, якби, всі так настільки вдохновились цим всім, що проєкт вийшовся дуже крутим. Всі разом працювали там над створенням іміджу моделі, щоб вона справді була схожою на художницю. Ну, всі повірили, так, що вона працює. Так, да. І якщо ми виграємо, то я поїду в Грузію туди, і ми будемо там дивитися. Эту выставку из фотографий. Я отправил в диджитале, в цифре. Они распечатают, если я пройду конкурс. Будем ждать. Насправді часто зустрічаються з виставки, і зараз дуже модно будь-яким художникам, навіть в тих художників, яких немає поки що досвіду, але все одно можливості є. Тобто можна фотографувати, знімати, дивитися, що вийшло краще, і відправляти на якісь конкурси. От, чи є вимоги, які заперечують? От, можна справді отримати досвід одразу, а можна через деякий час. І ви вже не потрапити до виставки. От як у вашому житті було? Чи були якісь вимоги, які поставили перед вами? Ну, це моя вторая виставка. Перша була «Свадебний марш». З Ігорем Булгаріним ми робили виставку в кафе «Тайм». Ну, в общем, короче, там була свадебна фотографія. Я починав взагалі з циганських свадеб. Так? Фотографували циганські весілля, так? Що справді? На 200 чоловік, великі зали. И видео снимали, и фото. Это вот как бы было начало, за счет чего я купил потом оборудование. Тобто треба все одно с чогось починати, конечно. Так? А ви же тепер до весілля не хочете повертатися? Ну, сейчас весілля более современные, и сейчас все снимают на смартфоны. Ну, как бы весілля – это круто. Ну, ні, так, є фотографи, які хочуть розвиватися в якомусь напрямку, хочуть розвивати себе як фотохудожники, наприклад. Є фотографи, які залишаються вже у весільній тематиці на все життя, і це їм теж підходить, і теж для них це розвиток. А є фотографи, які йдуть в рекламну індустрію, йдуть в інший такий порив для них. І насправді все працює, так? А треба обрати лише свій шлях. Який ваш на сьогодні, чи буде він змінюватись, на вашу думку? Ну, шлях. Я фотографую все, за що платять. А, так. А творчість? Як же творчість? Творчість – це от. Це те, що ви от бачили. Тобто, це от вже як би для виставок, для конкурсів, для самореалізації. Якщо конкурси є, то ви також берете в них участь. Справді, треба за щось жити художникам так само, і фотографам. Але фото, воно більш запитане на сьогодні. Як ви думаєте, що краще? Щоб картина була у вас? Чи щоб була просто світлина теж вдала, і щоб вона залишилася у вас надовго? Краще, щоб було і то, і то. Ну так, але зараз люди не мають такої можливості собі і те придбати, так? Щоб у вас і портрет був ваш, і світлина. Світлина простіше. Що таке світлина? Світлина? Фотографія. А, так тоді фотографія. Ну, тобто, як би портрет художника – це одно, а портрет фотографа – це друге. Тобто, я вважаю, що треба мати то, і то. В любом случае. Но у нас же все сейчас в диджитале. У нас сейчас Facebook, Instagram. Куда без диджитал фотографії? Ну так, звичайно. Треба обрати якусь ідею. Ідеї, вони так просто не з'являються. З'являються. Вони можуть народитися. Просто. У вас як з'являються? От просто. От смотрю і вижу, і все. Ну, ну як? Ну, все одно, от у вас декілька робіт, я бачила також, які, ну, зроблені, знаєте, справді ніби продумані заздалегідь, а ви кажете, от просто так взяв і зробив. Ну, ви виходите на вулицю, просто знімаєте, чи продумуєте, виставляєте інтер'єр, створюєте задумку, щоб це працювало. В студії, так, я підготовлююсь, моделі, я говорю, як я хочу, як буде світ, я бачу. Виставляю цей цвіт, ми пробуємо так же зробити, або щось подобне. Ну, тобто, в студії, так, да, а на вулиці – ні, знімаються, от, йдуть знімки. І просто, щоб красивий задник був, просто красивий задній фон, розмитий, все, що треба. А от зараз ми бачимо такі ваші роботи, вони вже зроблені, бачимо, що в декількох кольорів, так? Тобто це не зовсім не такі знімки, як були до того, тобто там ми бачили весь спектр яскравих фарб, а тут ми бачимо, що тут так три кольори основні, і ось так стримано ви виконали ці роботи. Це така була задумка ваша, чи це хотіли? І модель хотіла,
что-то такое вот. А я говорю с доберманом, вау, а как, а где? Я говорю, вот так, черный фон, черное кресло, доберман черный, вы в черной шубе, есть, есть, все. Ну, так просто. От тут ми бачимо зараз осінь, справді такі яскраві осінні листочки. Ну, в кого ж немає? Ми попали в останній вагон, тому що от буквально через день вже пішли дожди, і все, і листя, це все. Тобто, а тут, мабуть, це ваша студія, так? Ви тут працюєте? Це начало, так. Да. Це от начало, це перший знімок, який я зробив, коли повісив фон. А оце що? Це ви? Это автопортрет мне сделал Игорь Спивак, тоже ему большой привет. Я к нему захожу, это мой такой классный друг, который фотограф с большим опытом. Ну, и он, и он делает фотографии на старинный такой фотоаппарат ретро на бумагу. І ми з ним зробили от таку роботу, він зробив. Ну, дуже гарно, дуже вдало вийшло. Красиво. Бачите, коли так легко і просто, то виходять непогані знімки. Але треба розуміти нюанси вашої техніки, з якою ви працюєте. Тому що не на кожен фотоапарат це зробиш, і не кожне світло підійде. Так? Тобто все одно мінімально треба попрацювати над тим, щоб все я це виставити. Я вам скажу, дайте мені любой фотоапарат і зробити знімок. Треба просто розуміти, як. Как должен ложиться свет? А что, фотоаппарат, он есть фотоаппарат, телефон, мильниця, какая разница? Главное, щоб він зняв вовремя. А от телефони, от зараз люди скаржаться на те, що не всі телефони можуть зробити те, що вам подобається. Очима ми бачимо одне, а телефон знімає інше, а після обробки вона вже зовсім не та фотографія. Треба розуміти композицію, експозицію, що ми знімаємо, протереть першим. Первым правилом протереть надо. То объектив. Есть, это первое правило, даже если селфи, потому что мы руками замацываем. И будет мутно. Все. Та есть, хоча би протріть. Да. Хоч перше. І желательно знімати горизонтально, а не вертикально. Ну, якщо це портрет, то вертикально. Ну, горизонтально, потому что у нас монітори. Все это горизонтально. Все ми дивимося таким чином. Так. Ну, ну как бы это желательно. Художник, я так вижу, можна знімати вертикально. Ну так, але ж ми бачимо, що дуже багато якихось є, ну, неточностей в передачі. Навіть, ну, телефони не завжди точно, особливо селфі, залежно як там налаштовані камери, вони передають, ну, такі кривизну лінії, тобто не справжність. І треба використовувати либо селфі-палку, либо длинну руку мати. Тобто для того, щоб... Ну, не розтягувалося вот это все. Плюс можна з допомогою там того же фотошопа это все исправить, вирівняти. Ага, ну ви так часто керуєтесь такими засобами? Не любите фотошоп? Я делаю здалека, у мене длинна рука. Я вот, вам простіше. І все, да. Ну і видіть там горизонт, там какой задник. Очень важно, какой задний фон. То есть, щоб не дерево за головою стояло там, ну, то есть. А багато фотографів, до речі, от особливо в новачків, вони не завжди дивляться, не завжди бачать, що у них позаду. Очень вони важен них... задний фон. Так, вони просто не дивляться. Ошибки. І, як завжди, попадаються дерев'я, стовби. Сміття. Ну, це найперше, так, найгірше. Або там, наприклад, якісь розетки. Ну, те, що нам не хотілося б мати в кадрі, так? Да. Те, що хотілося б потім зачистити, прибрати з того, що є. Як розмивати задній фон? Чи часто це можна зробити? За що діафрагма? Є такі хитрощі, так, якими треба займатися. Діафрагма має бути мінімальною, для того, щоб задній фон був розмитий. Ну, все дуже просто. Це тоді, коли ти знаєш усі нюанси техніки, коли ти розібрався і все життя з цим працюєш. А от, Віталія, як от, з приводу творчості, ми вже зрозуміли, з приводу вашої роботи основної також, а як ви вважаєте, от зараз фотографам складно чи легко, чи як взагалі? Це ваш час настав? Звісно. Ну, легко. Фотографуємо, діджитал, телефон, смартфон, фотоапарат. Снимаем. То есть, когда появлялся там кодек, и все переходили с пленки на цифру, то тогда было тяжело. То есть, все побросали фотографов и снимали на кодек, на мыльнице. То есть, ну, этот период ушел. Награлось. Да, награлось. Потом начали опять звать фотографов за профессиональные фотографии. Я считаю, что если человек хочет сфотографироваться, то надо идти к профессионалу. Ну, не надо идти там к слесарю, чтобы сделал он зубы.
Ну, погоджуся абсолютно вірно. І к водителю, щоб він сфотографував. Це правда. Пане Віталію, от якраз добре, що ви про це сказали, тому що кожна людина, кожен професіонал повинен займатися своєю справою. Ні в якому разі це не треба довіряти іншим людям, які, ну, не вийшло в них, так? В житті займаються іншим, нехай роблять те, що вони можуть. А якщо це людина справді налаштована на і наточена на ті знання, які в неї є, то вона зробить вам справді професійну роботу. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, подивились ваші роботи, дізналися про вас більше, про вас як фотографа і як фотохудожника, і як людину. І справді це дуже цікаво дізнаватися, як же живе людина, як вона прийшла до того чи іншого мистецтва. Тож будемо раді, якщо ви ще прийдете до нашої студії, покажете Завіть, свої роботи. Конечно. Ми дізнаємося, як же там з конкурсом, чи вийшло у вас перемогти, але будемо вболівати, будемо тримати кулачки, щоб вийшла у вас перемога. Спасибо. Ну і щоб справді творчість приносила вам лише радість і позитив від того, чим ви займаєтесь. Вам також хочеться передати гарного настрою. Дивіться телеканал «Відкритий». Ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.